Це дуже легко там один день сказати, ми всіх любимо, підтримуємо, тому що ви це робите щодня. Ви щодня знаходите собі в ці внутрішні резерви не тільки професійно робити свою роботу, я в першу чергу звертаюся до медиків, а ще і співчувати. Тому що цьому насправді не вчать в жодному медичному вузі, в жодному медичному виші. Це те, що йде від вашого серця. І я... Отже, антитіла кращим людям України сьогодні з цієї сцени. Поїхали. Я не твій брат, ти не сестра моя, ніколи не розказуй мені, хто і в чому є вина на нашій землі. Люди, як кораблі, кожен плине, поки хвиля несе. Спасибі. Слава Україні! Аплодуємо, друзі. Антитіла, гучніше, будь ласка. Ліга нескорених була чимось дуже особливим. Як золота ліга в легкій атлетиці, як ліга чемпіонів футболу. Щоб ми пишалися, що ми належали до її початку, а хлопці і дівчата, які будуть її учасниками, пишалися бути залученими. І ніколи в житті не пошкодували, що їхнім вибором було захищати Україну. Дякую.